привіт! З вами я, Майя, і сьогодні я вас познайомлю з нашою другою басисткою Тая. Оскільки вона живе в Львові, то вона до нас рідко приїжджає на репетиції. Ну, ви пам'ятаєте, Кіра, Іра, я. Тая, чому ти саме бас вибрала грати? Ну, не знаю, тому що... Так склалося. Подобається. Тому що так склалося. Тобі подобається в нашому гурті? В нашому гурті. Музика така подобається, рок. Ну, як ж вона ж грає? Тобі скільки років? 9. Ну, ось. Пісню нашу сьогодні репетирували. І у нас другий гурт, який теж від проєкту Sixers Family сьогодні був. А так у нас справи. Катю ви не бачите, бо вона нас знімає. Оператор Катя. Оператор Катя. Пожалуйста, подскажіть нам, що сказати. А чому ти вибрала саме вокал? Ну, тому що я коли ще займалася в дитячому садку, моїй мамі сказали, що мені треба, ну, точніше, щоб мене кудись вели, тому що в мене є талант, так сказалось. Так склалось, що так. І вони не помилились. Вони не помилились. Іра, чому ти вибрала гітару? Я спочатку не зрозуміла, чому я вибрала гітару. Коли я ходила в музикальну школу, я зрозуміла, що це мені подобається і що в мене виходить. Так. Ми сьогодні працювали над новою піснею. Називається «Канікули». Її написала наша гітаристка Альона. На жаль, зараз з нами її немає на репетиції сьогодні. Але ну, нічого, ми просто так розповімо. Ви її скоро зможете почути. А також не забувайте, у нас 12 жовтня у Дніпрі на фестивалі «Ковальд Фест» буде концерт. Надіюсь, що ви прийдете і послухаєте наші пісні. Бувайте!